Сім'йоу, з вами проєкт «Ігромен» і його ведучий Олександр Трофименко. В ігровому світі найбільш популярним завжди був жанр екшен. Тому у цьому випуску ви дізнаєтесь про три хороші актуальні гри у цьому жанрі. Ну що, ви готові? Ми починаємо! Розпочинаю випуск з гри, яка дуже сподобається геймерам, котрі полюбляють знищувати роботів. А розповім я вам про Generation Zero. Геймери потрапляють у шведську глибинку 1980 року. На цій локації розгортається справжня війна між головним героєм та його друзями з кровожерливими машинами, які вдерлися на чужу територію. Тому їм потрібно знищити всіх роботів та розгадати причину цих явищ і подій. А які системні вимоги має ця гра? Ви дізнаєтеся у цьому огляді. Геймери потрапляють у відкритий світ, що презентує шведську глибинку 1980 року. На цій локації розгортається справжня війна між головним героєм і його друзями з кровожерливими машинами, які вдерлися на чужу територію. Тільки знищивши їх, можливо розгадати причину цих явищ і подій. Щоб з'ясувати істину, гравець має діяти як справжній партизан. Обманювати, хитрувати, псувати та знищувати незваних залізних гостей. Грати можна одному або в команді з трьома друзями через мережу. До речі, ця гра наділена доволі прокачаним штучним інтелектом, тому будьте готові, що дії ворогів будуть чіткі та логічні. Важливо, якщо ви нанесете ворогу якісь пошкодження, наприклад, відстрелите якусь деталь, то вона не відросте в нього знову ні за який час, що дозволить впізнавати своїх давніх ворогів за такими мітками. Також гравців чекає динамічна зміна дня та ночі, погода, прогноз якої неможливо передбачити, потужний штучний інтелект, реалістична балістика та, що досить важливо, якісні звукові ефекти та саундтреки, що додають атмосферу цій грі. Щодо бойової системи, то її вдало доповнили деякими важливими нюансами. Є, наприклад, мотиви стелсу, де геймерам потрібно уникати відкритих конфронтацій. А щоб ненароком не зустрітися з роботами, їм допомагає так звана шкала виявлення, завдяки якій можна ховатися від ворогів. Тому гравці, котрі пристосувалися до цього режиму, зможуть швидко виявити у робота вразливі деталі конструкції, які потрібно відстрелити, щоб легко його знищити. Також ще можна приманювати ворогів до пастки, включивши поруч з нею голосніший магнітофон або просто кинувши фальшфеєр. А щоб пограти в цю гру, вам потрібен ПК, який має 8 гігабайтів ОЗУ, процесор з технологією Quad-Core, 2 гігабайти відеопам'яті та 30 гігабайтів вільного місця на жорсткому диску. Реліз відбувся весною 2019 року, але вона ніяк не втрачає свою актуальність, тому що завдяки своїй атмосфері її хочеться проходити знову і знову. А переконатися в цьому ви зможете, тільки погравши в неї на ПК, PlayStation 4 та Xbox One. Наступна гра перенесе вас у часи середньовіччя, де на вулицях панує чума та інквізиція. А розповісти хочу про Plague Tale: Innocence. Сюжет гри переносить вас у події, що відбуваються у Франції. А головними героями у всій грі виступають брат і сестра Х'юга та Аміція. Їх батька стратила інквізиція, а на пошуки дітей відправлені люди, які хочуть їх захопити для того, щоб використовувати в своїх цілях. Тому вони повинні втекти із чумного міста, уникаючи охорону, заражених щурів і релігійних фанатиків. Сюжет гри переносить вас у події, що відбуваються у Франції. Країна переживає нашестя чуми. Мільйони людей гинуть від невідомої хвороби, від якої немає ліків. Так ще й країна залучена у військовий конфлікт з Англією, котрий названий пізніше як «Столітня війна». Також до всього цього свята інквізиція проводить самосуд, отруює єретиків та неприйнятих церквою. Головними героями в цій грі виступають брат і сестра Х'юго та Аміція. Їх батька стратила інквізиція, а на пошуки дітей відправлені люди, які хочуть їх захопити для того, щоб використовувати в своїх цілях. Тому Аміція та Х'юго повинні втекти із чумного міста,
уникаючи охорону міста, заражених щурів і релігійних фанатиків. Щодо ігрового процесу, то його основу становитимуть три ключові елементи – денне світло, чумні щури, стражники, а також інквізиторські службовці. Денне переміщення дозволить уникнути безпосередньої зустрічі з гризунами, але велика ймовірність наштовхнутися на варту. Нічні вилазки, навпаки, дозволяють успішно ховатися від варти, але щурів стає більше. Грати можна виключно за старшу сестру Аміцію. Маленькому братові можна доручати різні завдання для взаємодії із навколишнім середовищем. У дівчини буде можливість користуватися холодною зброєю, стріляти із лука та створювати різні предмети. Крім різних головоломок, присутня стелс-механіка. Можна відволікати охорону, направляти їх на зграї щурів і багато іншого. Гру позитивно сприйняли в ігровому товаристві. Ігрові журналісти, критики та просто звичайні гравці ставили тільки найвищий бал. Ті, хто грали в цю гру, відзначають хорошу атмосферу, неординарну тематику, різноманітний геймплей та декілька фінальних кат-сцен. До речі, останній фактор дозволить цій грі залишатися актуальною ще досить тривалий час. А щоб пограти в цю гру, вам потрібен ПК, який має 8 ГБ ОЗУ, процесор i3 покоління Sandy Bridge, 2 ГБ відеопам'яті та 50 ГБ вільного місця на жорсткому диску. Реліз відбувся у 2019-му, але гра не втрачає своєї актуальності завдяки варіативності її проходження. Тому геймери можуть в неї пограти на ПК, PlayStation 4 та Xbox One. А зараз я підготував огляд про справжній симулятор Другої світової війни. Де для того, щоб перемогти, вам потрібні не тільки хороші геймерські навички, але ще й вміння працювати в команді. А розповім я вам про Hell Let Loose. Гра переносить вас у хаос війни, де вам доведеться керувати бойовими машинами, зміщувати лінію фронту і опиратися на командну гру, змінюючи таким чином бойову обстановку. Геймерам доступні величезні ігрові мапи, котрі зроблені по реальних аерофотознімках, безліч ігрових класів та бойової техніки і, звісно ж, неймовірна атмосфера. Але більш детальніше про цю гру та які вона має системні вимоги до вашого ПК, ви дізнаєтеся у цьому огляді. Гра переносить вас у хаос війни, де вам доведеться кермувати бойовими машинами, зміщувати лінію фронту і опиратися на командну гру, змінюючи таким чином бойову обстановку. Бої будуть проходити на великих мапах, які змодельовані за реальними аерофотознімками і супутниковими даними, котрі діляться на великі сектори. Вони дозволяють створювати несподівані і завжди унікальні ситуації, які змушують 50 гравців з кожної сторони у постійно мінливій лінії фронту битися не на життя, а на смерть. Запеклі баталії будуть відбуватися на відкритих просторах, в глухих лісах і на вулицях міст. А захоплені сектори дають команді життєво необхідні ресурси для укріплення своїх позицій. Така механіка гри формує так звану метагру, яка впливає на рух військ до перемоги. На величезних картах борються дві команди по 50 гравців. На вибір дається одна з 12 ролей в піхотних, розвідувальних і бронетанкових підрозділах, у кожного з яких власні транспортні засоби, зброя і спорядження. Ви можете бути офіцером, розвідником, кулеметником, медиком, інженером, командиром танку і так далі. Відчуйте всі аспекти бою часів Другої світової війни. Основне завдання гри – це не просто перемогти команду противника, а дати відчуття приголомшливих боїв на полях Другої світової війни в реальному масштабі. Транспортні засоби, зброя та військова форма солдатів промальовані до найдрібніших деталей і відповідають своєму часу, а бої жорстокі та криваві. Як говорилося раніше, битви відбуваються на величезних та детально відтворених мапах, які створювалися на ігровому двигуні Unreal Engine 4.
котрий в свою чергу дає гравцям зрозуміти, що зовсім скоро уроки історії будуть проходити не за книжкою, а на реалістичному віртуальному полі бою. Ця гра не звертає вашої уваги на те, як багато ви завдали втрат ворогу та як часто вмирали самі. Головне тут – згуртована робота і без взаємодії один з одним не обійтися. Гравці під керівництвом офіцерів і командира спільно досягають стратегічних цілей на полі битви і прагнуть перевершити противника. У Hell Let Loose командна робота і налагоджене спілкування потрібні не тільки для перемоги, але навіть просто для виживання. А щоб пограти в цю гру, вам потрібен ПК, який має 8 гігабайтів ОЗУ, процесор i3 покоління Haswell, 2 гігабайти відеопам'яті та 20 гігабайтів вільного місця на жорсткому диску. Реліз відбувся літом 2019 року, але оскільки ця гра у режимі онлайн, то вона буде актуальна ще досить довго. А пограти ви в неї можете прямо зараз, але тільки на ПК. Як ви бачите, вийшов хороший випуск завдяки своїм цікавинкам із Ігросвіту. З вами був Олександр Трофименко, тож до зустрічі у наступному випуску. Па-па!